понеділя, а впродовж тижня так збирались невеликі групи людей, то ми якраз гуляли по Херсону і думаємо, сходимо на мітинг. Підходимо до кінотеатру України і чуємо окупантську колонку, в якій лунає пісня «Крилати качель». Потім ці придурки, що вмикали якесь повідомлення від пила, але взагалі нічого не було зрозуміло. Просто щось хрипіло. Те, що вони недолугі, я зрозумів одразу. Один якийсь орк під час мітингу кинув якусь шумову гранату, а вона вдарилась об дерево і відлетіла до них назад. А ще якось під час мітингу почали рухатись їх здоровенні вантажівки. Вони вже під'їжджали до Білого дому, і люди просто почали виходити на дорогу. Вантажівки зупинились, потім здали назад і врешті-решт поїхали.